Відкрити для туристів Бессарабію, Північ та Березовський район – таку мету поставили в обладміністрації. У профільному департаменті підготували програму розвитку трьох туристичних субрегіонів. Чиновники прогнозують, що у 2019 році наш регіон можуть відвідати 7 мільйонів туристів. Вже готові спеціальні путівники. Крім того, планують екскурсії та навіть гастрономічні тури. Ми в цьому році будемо розробляти програми розвитку нових трьох субрегіонів. Ми будемо відкривати Лиманський, Березівський район як спортивну, активну локацію для туристів. Для нас північ – це Кодимщина, Балчина, Савранщина, також є дуже такою цікавою територією. І територію Татарбунари, Арци, Сарати, яка дійсно можна розвивати і як рекреаційну дестинацію, і як саме дестинацію розвитку гастротуризму, подієвого туризму. Що стосується нових рейсів, то вони можливі тільки після будівництва злітно-посадкової смуги, а планують її завершити до кінця цього року. Тоді Одеський аеропорт отримає щонайменш 10 нових маршрутів.